Співробітниками Слов'янського відділу поліції продовжується робота по виявленню незаконно гральних закладів. Нещодавно санкціоновані обшуки були проведені в двох гральних закладах міста. Після проведення слідчих дій правоохоронцями було вилучено 39 комплектів комп'ютерної техніки, фінансова документація діяльності установ, роутери, комутатори, сканери та меблі. Все майно вилучено в якості речових доказів і відправлено на експертизу комп'ютерної техніки та програмного забезпечення. Сотрудниками Славянского отдела полиции до настоящий момент продолжается работа по борьбе с незаконными игральными заведениями. Только последние два дня нами изъято 41 игральный аппарат, то есть компьютер. По данному факту возбуждено криминальное провадження, данные изъятые компьютеры направлены на экспертизу. В ходе, вернее, при окончании экспертизы в отношении последних будет принято законное решение. Законом оно запрещено. Либо назад собственнику передадим присутствие, либо наложится на него арест. Зараз поліцейські встановлюють власників гральних клубів, діяльність яких припинена. За даним фактом, відкрито кримінальне провадження за ознаками правопорушення, передбаченого покаранням у вигляді штрафу від 10 до 40 тисяч неоподаткованих мінімумів доходів громадян з конфіскацією грального обладнання. За результатами експертизи буде надана остаточна правова оцінка.